Слава Богу, і ЗСУ Україні, героям слава. Доброго дня, Тетяночка, вам також всього найкращого. Алекс, добрий день вам з Іспанії. Добрий день, Алекс, з України. Всього вам найкращого. Борис, Люба, а ваші тільки пішли у школу, бо ми йдемо на 10, а уроки починаються в 11. Ні, Борис, мої вже пішли до школи. 9 годин, на 9 годин у нас школа. Оля, сердечка. Все, дівчата і хлопці, я всім дякую за спілкування. Бачите, моя їсть салатик, яблучка з зерном. Всім дякую за спілкування. Олю, дякую, що дивилася за чатом. А вам всім дякую за те, що ви в мене є, що спілкуються. Всім миру, спокою і скорішої нам всім перемоги. Борис, папа Люба, папа Борис. Всім удачі, спокою і затишку. До зустрічі в Олі на стрімі о 9 годині. Людмила Масалькіна. Люба, добре утро, доброго дня, Людмилко. Аня, з Богом всім, з Богом, хай Бог дає гарний, легкий день. Юля, Олю, стрім проводите? Так, Юля, в 9 годин волі буде стрім, вона писала. Так що всім, куди лізеш? Всім гарного дня і міцного здоров'я. Ірина, де стрім Олі знайти? Заходите в YouTube, вводите канал Оля Чумаченко, в'язані крючком іграшки. Ось. І тоді там буде її стрім. Зветься Оля Чумаченко, в'язані крючком іграшки. Улюню, вкинь своє посилання, я почекаю, якщо ти є, щоб Іра могла зайти підписатися. Зараз, почекайте, Іра, зараз Оля скине посилання на свій канал. Давай, Улюню, скинь посилання. Ти є чи нема? Оля, я вже до вас, папа. Улюню, скинь посилання на свій канал. Лідія Романенко, Любаша, доброго ранку. Віка, здоров'я, миру нам усім. Дай Боже, Лілія. Лідія, гарного дня вам і міцного здоров'я і всього самого найкращого. Що, ти не хочеш яблук? Чекай, я заберу. Не хочу яблук. А чого ти не хочеш яблук? Давай я зірці їм. Де шоколадці? Шоколадка, на. Шоколадка з'їла всі яблука, а ти чогось чванися. Зерно їсиш. Так. Знайшла канал? Ага, добре, Ірочка, добре, тоді я завершую. Добре, Ірочка, все, гарного дня вам і всього найкращого, міцного здоров'я. Все, всім папа, гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі, волі на стрімі. Всім папа, дякую, що ви в мене є. Людмила Масалькіна. Люба, скажи, пожалуйста, можна не сепарированого молока робити сметану? Ну, якщо збирається сметана, як сказати, якщо ви маєте на увазі зібрати зі слоїка, так, можна, але треба, щоб козяче молоко стояло не менше 5 днів в холодильнику, а то й до 10 днів, воно тоді краще відходить сметана. Ось. А якщо ви хочете, щоб хуче була сметана, щоб воно таке, як сказати, добре було, то треба сепарувати. Ось, тоді більше відходить сметани і більше є кращий результат. Якщо взяти, ну, як сказати, просепарувати. Бо щоб ви як молоко відстоювали козяче, ось, як сказати, щоб ви як більше відстоювали сметану, все одно так з молока ви сметани не відберете, як сепаратором, от з козиного молока. Бо воно, як сказати правильно, так не віддає сметани, як коров'яче молоко відходить сметана, з козячого так не відходить. Ще якщо нубійські кози, то там багато краще сметана відходить. Ну, якщо кози такі, ламанчі, альпійці, то в них так сметана не відходить. Ось, так щось таке. Людмила, спасибо, а масло? Масло можна робити зі збираної сметани, можна робити з того, як його, і сепарованого молока, ну, сепарованої сметани масло можна робити теж. Тільки зі збираної